Вітаю вас, ви дивитесь новини. І далі коротко про головні події дня. У Тернополі призовник випав з 5-го поверху, намагаючись самовільно залишити призовний пункт обласного військкомату. З нагоди сторіччя з дня створення Товариства Червоного Хреста України у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку. У Тернополі проходить другий день всеукраїнського фестивалю «Кінохвилька». У Тернополі призовник випав з 5-го поверху, намагаючись самовільно залишити призовний пункт обласного військкомату. Це сталося вчора. О 13:00 хлопця привезли на збірний пункт представники Бережанського військкомату для контрольного медичного огляду. Призовника мали відправити до війська 23 травня. 20 травня близько 17:30 чергову частину Тернопільського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що з Тернопільського об'єднаного міського військового комісаріату із вікна 5-го поверху випав призовник. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що даний призовник, намагаючись покинути приміщення Тернопільського об'єднаного міського військового комісаріату, вилізши з вікна 5-го поверху, намагався спуститися вниз по бетонному оздобленні, однак, не втримавшись, зірвавши з нього, впав наниз на дах прибудови, яка розміщена внизу даного приміщення. Отримав тілесні ушкодження і бригадою швидкої медичної допомоги був госпіталізований. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 120 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 3 років. Призовник родом із Бережан, йому 25 років. Він сирота, тому мав відстрочку від армії до 2015 року. При спробі самовільного залишення приміщення Тернопільського обласного військового комісаріату зірвався з підвіконника туалету, що знаходиться на 5-му поверсі, та впав на дах клубу збірного пункту. Народився 3 листопада 92 року. До 2015 року він мав право на відстрочку з різних причин. З 2015 року він не з'являвся, військовий комісаріат ухилявся від проходження військової служби. В результаті розшукових заходів разом з правоохоронними органами він був знайдений, призваний і направлений на обласний збірний пункт для проведення контрольно-медичного огляду і подальшої відправки війська в Тернопільське ОВК. Зараз призовник в реанімації Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги. Стан хлопця стабільний, каже завідувач відділення політравми Едуард Ремезюк. Кореспонденту не вдалося поспілкуватися з хлопцем через його стан здоров'я. Вчора, 20.05, 18.05, в важкому стані поступив призовник у відділення ВАІТ, реанімаційне відділення, з діагнозом падіння з висоти, політравма. Закрита травма черепно-мозкова травма, струс головного мозку, закрита травма грудної клітки, забій грудної клітки, закрита травма хребта, компресійний перелом L1 без зміщення, без неврологічної симптоматики, відкритий перелом кісток лівого передпліччя нижньої третини, закритий перелом кісток п'яткової та таранної справа. Поступив у важкому стані. На зараз час стан хворого стабільний, загрозливої ситуації по життю хворому у хворого немає, життю хворого зараз нічого не загрожує. Дівчина-призовника зі своєю мамою були під реанімацією та коментувати ситуацію відмовилися. Зазначу, торік на збірному пункті Тернопільського обласного військового комісаріату трапився подібний випадок. 14 травня 2017 року призовник із села Біла випав з вікна 5-го поверху збірного пункту військкомату і отримав травми. Наразі він звільнений від служби, має 2-у групу інвалідності. З нагоди сторіччя з дня створення Товариства Червоного Хреста України у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку. Філателіст Юрій Ковальков на 5 стендах представив 60 аркушів марок на тему Червоного Хреста. Більше у сюжеті. Цю колекцію марок Юрій Ковальков збирав майже 20 років.
Колись збирав марки в дитинстві, потім закинув це захоплення і десь 20 років тому поновив його і став збирати нобелівську тематику, і, зокрема, марки, які присвячені саме цим подіям. Хочу зазначити, що тут представлені цікаві випуски кількох країн. Це Фінляндія, Нідерланди, Франція. Це так звані поштово-благодійні випуски. Коли ви підійдете поближче, побачите, що стоїть на марці стоїть подвійний номінал. Одна сума плюс інша. Це означає те, що власник, який придбав таку поштову мініатюру, проплатив вартість поштових послуг, може проплатив і одночасно робить благодійний внесок на користь Червоного Хреста. Привітати зі столітнім ювілеєм Товариства Червоного Хреста України його членів приїхали колеги з Німеччини та представники благодійної громадської організації ВУЗ Нідерландів, яка допомагає українському Червоному Хресту. Наша співпраця починала ще 20 років тому. Маємо спільні проекти, програми тут, в Тернополі, але також у Спаражі, в Чоркові, і колись ми теж були в Кременець і в Почаєві. Помагали взагалі Червоному Хресту. Надзвичайна ситуація, по перша допомога, медико-соціальні центри, звичайно, і зараз дуже актуальна і шкода, мусимо допомагати по патронажна служба, тому що державна структура не допомагає, не фінансує. Прийшов на виставку Антон Вацик, який 25 років очолює Товариство Червоного Хреста локомотивного депо «Тернопіль». Почесний донор СССР. Чоловік 52 рази здавав кров. Завдання Червоного Хреста було комплектацію разів донорства, бо то було після війни. Значить, донори здавали кров за кров, пролітою в боях, кров в ім'я життя. Ці люди, які зрошували землю своєю кров'ю, ми старалися їх вернути. Це все було безоплатно. Спочатку я започаткував і персоніфікацію донорів, щоб кожен знав, скільки він здав, спеціально заведений журнал. Товариство Червоного Хреста України було засноване у 1918 році під час Першої світової війни за ініціативи Марійської громади сестер Милосердя, які вже 40 років до того допомагали військовополоненим, біженцям, а також дітям-сиротам і хворим. Цим категоріям людей члени Товариства Червоного Хреста допомагають і сьогодні. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини. Дітей Тернопільщини, які відмінно складуть зовнішні незалежні оцінювання, планують преміювати. Таку ідею висловили представники громадської організації «Інститут модернізації суспільства» і подали петицію в обласну раду. Щоб мотивувати дітей показувати високі результати при складанні незалежного оцінювання, учнів пропонують відзначати премією у розмірі 2000 гривень, якщо результат з одного предмета ЗНО становитиме 200 балів, 10 тисяч гривень, якщо результати з двох предметів ЗНО 400 балів та 20 тисяч гривень, якщо учень складе три предмети ЗНО на 200 балів. Також пропонують нагороджувати вчителів-предметників, які навчали у випускному класі дітей, що здобули 200 балів на незалежному оцінюванні. Наразі петиція набрала 536 голосів із 500 необхідних. Детальніше розповідає голова громадської організації «Інститут модернізації суспільства» Володимир Брославський. Кожного року учні, які готуються до ЗНО і здають відповідно ЗНО, проходять і психологічні стреси, їх батьки витрачають значні кошти. І оця невелика фінансова підтримка, премія, це було б досить хорошим визнанням їхніх досягнень, їхньої праці, які вони вклали у підготовку до здачі ЗНО і відповідно отримання своїх результатів. До минулого року не було на всю Україну жодної людини, яка здала ЗНО на три сертифікати по 200 балів. Ми таку тенденцію бачимо до спадіння високих результатів. Тобто це потрібно підтримати і преміювати учнів. Як зазначив відповідальний за організацію ЗНО на Тернопільщині Юрій Шейнюк, минулоріч в області 5 осіб здали незалежне оцінювання на 200 балів. Один сертифікат із математики, один із географії та три з біології. У Тернополі проходить всеукраїнський фестиваль дитячого кіно, анімації і телебачення «Кінохвилька». Другий день фестивалю анімаційний. Діти показують і переглядають мультики, зустрічаються з професійними мультиплікаторами. З кінопалацу репортаж Світлани Шумної. У Тернополі триває другий всеукраїнський фестиваль дитячої анімації «Кінохвилька». І діти з 10-ї школи з гуртка «Кульбабка» чим чекують на показ мультфільмів. Вітаємо.
Ми займаємося різними малюнками і малюємо на гуртку дуже цікаві аніме, різні малюнки. І мені дуже там подобається. Дуже любимо створювати мультики, озвучувати їхніх героїв, малювати різні малюнки. Бережанці зі студії анімації «Равлик» привезли серію наукових мультиків «Будова клітини», «Чотири стихії». Також будемо показувати мультик, який зняли з пластунами на Новацькому святі весни. І презентуємо свіженький, щойно випечений мультик про наші бережани, туристичний. Ну, то так, думаю, а що там цікавенького? Вона центр нашої системи. І тепер все буде добре. Завжди. Гуртківці тернопільської дитячої студії «Руда миша» показали 7 нових мультиків. В нашій студії малюють всі, і мультики створюють всі, хто прийде, вони зразу чіпляються за пластилін, за олівці, починають створювати мультфільми. У нас навіть живе руда миша, але це рудий хам'як, він грає роль руду миші, і ми його нянчимо, і він так само створює мультфільми, він надихає дітей. Крім того, з нами малюють дітки, які не чують або погано чують, і це для них дуже важливо, тому що мультфільми вони зрозумілі без слів. Кожному. Ми тільки що щойно показували мультики, в яких навіть не було жодного слова, але кожен зрозумів, про що це мультфільм. Треба мати велику фантазію, і щоб багато людей прийшло і подивитися всім разом. Треба добрі руки мати, придумувати все. На фестиваль приїхала з Мюнхена письменниця-сценаристка, авторка Петрика П'яточкіна Наталя Гузєєва. У кінопалаці відбулася прем'єра її дитячого серіалу «Мишко та місячна дзвінка». Це дуже нелегка справа, тому що ти повинен не забувати своє дитинство і до 100 років бути дитиною всередині. Це така самотня професія – працювати, писати, ти сидиш один. Пишеш ці книжки, в тебе нема обратного зв'язку з глядачами чи читачами. І такі зустрічі – це обратний зв'язок. Протягом 3 днів на фестивалі тривають кастинги для дітей від Одеської кіностудії. Майстер-класи зі створення мультиків. Все цікаве, нема такого, щоб щось було особливе. Хочу сказати, що величезною популярністю користуються всі заходи, а дітки мігрують. Хтось на кастинги, де хтось повертається в палац кіно, дивляться і фільми, і мультфільми, і вчаться робити фільми і мультфільми. Ми намагалися так зробити, щоб показати і історію української анімації, щоб зрозуміти, які мультфільми були колись, які вони зараз. Більше того, у нас є перекладені українські мультфільми, які раніше не перекладалися англійською мовою. Ми хочемо показати, що українські мультфільми варті того, аби їх дивилися в усьому світі. Світлана Шумна, Василь Панчук, новини. Сьогодні у Заліщиках стартував районний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Участь у змаганнях бере 168 учасників із різних куточків району, які об'єдналися у 21 команду. Впродовж 2 днів діти демонструватимуть муштровий впоряд, вміння володіти зброєю, знання історії України, а також власні таланти. На загальнонаціональному рівні гру проводять з 2012 року. Детальніше про це розповідає заступник директора загальноосвітньої школи села Дзвиняч Олена Копачинська. Відрізняється «Сокіл» і «Джура» тим, що у грі «Джура» беруть участь учні 6-8 класів, тобто діти 12-14 років. А у грі «Сокіл» учні 10 класів та 9 класів – це діти віку 15-16 років. «Джура» і «Сокіл» мають у своїй програмі, обидві ігри мають стройовий поряд, смугу перешкод, стрільбу, рятувальник. Відрізняється тим, що у «Соколі», в грі «Сокіл» є ще неповне розбирання складання автомату та тактична підготовка. –
В обласному центрі на театральному майдані вперше відбувся танцювальний фестиваль. Більше тисячі учасників показували свою майстерність у 10 видах танцю. Захід розпочався пішим ходом учасників центральними вулицями міста. Далі танцювальні колективи проводили показові виступи та майстер-класи для відвідувачів фестивалю. 87 показових виступів і 6 годин нон-стопу танцю. Як нагороджуватимете? Власне, кожен учасник сертифікату отримує, кожен учасник фестивалю отримує сертифікат учасника, кожен красивий сертифікат в рамочці і на великі призи. У нас є деякі показові виступи, де участь бере понад 40 чоловік. Це класно, це круто. Надзвичайно втішені, що найменшим учасникам 5 років, найстаршим 45. Ну, це насправді круто, і хочеться в першу чергу звернути увагу тернополян, щоб ходили на всі культурні заходи Тернополя, оскільки там виступаються чарівні діти. Кожного разу інші, але на них вони ходять для того, щоб ми їм хлопали, оплесками їх підтримували. Це наша гордість, ми ними дуже гордимося. Всеукраїнські ігри з баскетболу дитячої ліги стартували на Тернопільщині. У змаганнях бере участь команда з Чорткова. Сьогодні перший день змагань. Детальніше розповість головний тренер чортківської команди Іван Плекан. Це є фінальний етап змагань. Значить, перед цим було всього приймало 32 команди. Цих 32 команди було поділено на 7 груп. З кожної групи виходило по 2 команди. Ми зайняли перше місце в своїй західноукраїнській групі. Потім ми вийшли на... Потім з 14 команд ми мали попасти в восьмірку. Ми попали в восьмірку і вийшли в фінал. Зараз іде фінальна частина. Команди... Тут команди присутні. 2 Києва, 2 Одеси. Дніпро, Мирноград, Рівне і Чортків. Це всі новини на сьогодні. Побачимось!